Так ко мне попала фигурка. Це статуэтка. По весу она и похожа на гипс материал. Вот якийсь воин, походу, с меч в руках. Типа на каменную цю бабу похожа, тільки в миниатюре. Від чи що, щось, короче, М. Самарин. С-рей, щось там ще маленьке. Не можна, короче, розібрати щось. Таке. Інтересно, що в ній внутрі може бути. Вес даже не знаю, який. Кило, може, більше.